ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні, 23 лютого, саме цього дня народилися такі відомі українці, як художник-абстракціоніст Казимир Малевич, поет Микола Шпак та співачка Єлизавета Чавдар. У православних розпочинається великий передвеликодній піст, а от до початку календарної весни – 5 днів. Вітаю! Україна відзначила річницю перемоги Революції Гідності і знакове державне свято – День Героїв Небесної Сотні. У дні відзначення річниці Євромайдану світова спільнота широко засвідчила свою солідарність з Україною, яка мужньо захищає свою землю від російської агресії. Вчора до Києва прибули глави багатьох європейських держав та інші високі гості. На Житомирщині з цього приводу пройшли десятки різноманітних подій. У суботу, наприклад, більше тисячі житомирян виклали на Соборному майдані із запалених лампадок гігантське зображення Тризуба. Ось як проходила одна з акцій. Жителів, які віддали своє життя. З хвилини мовчання розпочали зустріч представники громадськості та влади. Свою доповідь про роботу нової влади голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський розпочав з інформації про формування та виконання бюджету, як найбільш важливої на його погляд. Щодо обласного бюджету, за який несу персональну відповідальність і за виконання якого несу я персональну відповідальність, то за 2014 рік він був перевиконаний на 12,4%. У доповіді йшлося також про впровадження в області енергоощадних технологій, соціальний захист військовослужбовців. Зокрема, за словами голови обласної адміністрації, на заходи, пов'язані із проведенням антитерористичної операції, з обласного бюджету виділено 7,5 мільйонів гривень. Закладені також кошти на реабілітацію тих, хто повернеться з АТО. Впровадження цієї програми і реалізацію цієї програми – 3 мільйона 700 тисяч гривень. Чому така значно збільшена сума? Тому що ми очікуємо, ви всі знаєте, що 18 березня планується розпочатись демобілізація військовослужбовців. На думку Сергія Машковського, робота влади ведеться неефективно, насамперед через роздутий штат адміністрації. Скорочення буде у розмірі близько 40% від загальної кількості усіх працівників облдержадміністрації і структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Попри таку інформацію, зібрання мало інші питання до керівництва області. Більшість з них стосувалися змін у правоохоронній та правозахисній сфері. Найперше, чому досі не покарані винні у побитті активістів Майдану? Діла, які висять до сих пор. У нас було багато питань, на них не було чітких відповідей. Работники прокуратури, работники міліції, які несуть відповідальність за те, щоб розслідувати і наказати винних, не виконують свою роботу, вони повинні самі нести відповідальність. Як мінімум, повинні бути уволені з органів прокуратури. Коли люди гинули, представники партії регіонів, такі як Крижук, як Заполовський, як Нікітюк, возили людей на антимайдан, фінансували, зараз вони сидять по своїм маєткам, отримують державну пенсію. Прийшли до влади перефарбовані регіонали, і та політика, яка велася ними, раніше ведеться до цього часу. З трибуни робилися спроби відповісти на виступи громадських активістів, але накерований хід зібрання обірвався необхідністю виходити на урочистий захід – покладання квітів до місця вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Про події на фронтовому Донбасі і довкола них стисло за офіційними повідомленнями. Росія продовжує порушувати мінські домовленості і фарширувати Донбас новітньою зброєю. Всесвітній конгрес українців закликав ООН вести на Донбас миротворчі війська. Вчора в Житомир на відпочинок повернувся один із бойових підрозділів 95-ї аеромобільної бригади – близько сотні бійців. Кількість вимушених переселенців з Донбасу перевищила 745 тисяч громадян. Вчора від вибуху під час мирної ходи в Харкові загинули троє громадян, більше 10 поранені. Сьогодні ж у Харкові день трауру за загиблими під час вчорашнього терористичного акту.
Житомирщина, як і вся Україна, продовжує нарощувати свою мобілізаційну готовність. Цілодобово діє гаряча лінія обласного оперативного штабу для запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47-51-01. А ще 150 прикордонників із Житомирщини відправились на схід України з відділу прикордонної служби «Овруч». Проводжали героїв всім містом. На урочистому мітингу зібралися представники влади, керівництво прикордонної служби, родичі, громадськість та мій колега Дмитро Поліщук. Активна прикордонна комендатура для виконання завдань на сході готова. Начальник Житомирського загону підполковник Чернов. Позаду у прикордонників тривала та виснажлива підготовка. Кожен із спеціалістів пройшов відповідний вишкіл в центрах підготовки Збройних сил України та Держприкордонслужби. Всіх бійців повністю забезпечили екіпіруванням – кевларовими касками, бронежилетами, технікою та іншим спорядженням. Тепер вони відправляються на східний кордон. Настрій перед поїздкою тільки бойовий і тільки на перемогу. Бойовий стяг прикордонної служби не впаде ні в якому разі. Ми чекали цього вже півроку, готувалися, сплотнювалися, знавали друг друга, настраювалися морально. Ми дійсно готові, повністю укомплектовані і віримо тільки в перемогу. Проводжають захисників кордону їх родичі, які вірять, що повернення близьких до рідних домівок із перемогою не за горами. Успіху їм, удачі їм, здоров'я, щоб да, щоб, головне, щоб здоров'я були, живі були. Ось. Стояли, захищали нашу батьківщину. Ждемо їх здоровими. Щоб їх охороняв Бог, Мати Божа, щоб скорі повернулися додому з перемогою. Ми їх любимо і чекаємо. Захоплюється своїми земляками і молодь. Овруцькі школярі зробили для героїв невеличкі обереги, які неодмінно захистять прикордонників від небезпеки. Не дивлячись на свій юний вік, молоді люди мислять не по роках серйозно. Головне – здоров'я і мужності. Щоб вони знали, що ми на їх тут чекаємо, ми в їх віримо. Щоб вони поверталися живими. Нехай Бог береже. Щоб вони поверталися живими, ми давали ось такі символи з тим, що вони поверталися з тим, охоронець них оберігав. Можу їм побажати, щоб вони залишалися здоровими, щоб їх нічого не зламало і щоб вони залишалися такими людьми, якими вони є зараз. Перед відправкою всіх бійців благословив священник. Фото із друзями на пам'ять, тепер можна на схід за перемогою. Їдемо з бойовим настроєм, з дуже хорошим бойовим настроєм, вернемося всі живі і здорові. Тільки на побіду. І тільки з побідою. Тільки за своїх. Побіда буде за нами. А по-іншому і бути не може, адже вдома прикордонників чекають підростаючі переможці. Триває наш новий телевізійний проект з нагоди 120-річчя Максима Рильського. Його вірші щодня звучать у телеефірі у виконанні студентів, старшокласників, інших його шанувальників, творчості нашого видатного земляка. Ні, тебе нема. Нема у світі. Ти з'явилася у ніч осінню. І уста твої, уста напіврозкриті, я зустрів побожно, як святиню. Ти з'явилась, щоб мене збудити, блиснуть і розвіятися тінню, і навіки в серці спогад полишити про солодку ніч, ясну і синю. І ще кілька резонансних подій та повідомлень. З 1 березня електроенергія для населення подорожчає на 40%. 25 лютого Україна відзначить день народження нашої геніальної землячки Лесі Українки. Післязавтра в Житомирі побуває група київських письменників на чолі з головою національної спілки нашим земляком Михайлом Сидоржевським. В обласному художньому салоні по вулиці Театральній триває виставка-продаж картин під девізом «Мирне небо». В Голлівуді визначили лауреатів найбільш престижної кінопремії світу «Оскар». І наостанок цитата цього останнього зимового тижня. «Ні, я не вмру, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає». Леся Українка. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам терпіння, злагоди і миру. Бережіть себе. До завтра.